Ну, і ще одна, знаєте, історія, ні до цього, тобто ніколи такого не було. І от вам оп'ять, як то кажуть. Справа в чому? Колишнього зека-вагнерівця, ну, тобто, він був зеком, він потрапив до в'язниці, певно, за якесь вбивство. Потім взяли до ЧВК Вагнер і знову затримали. Он искупил кровью кров'ю свою вину, а тепер вирішив нову вину взяти на себе. Ну, невірно, десь так подумав. E, звати його Ігор Росомахін відбував в колонії суворого режиму термін за вбивством. Вийшов на волю, завербувався до ПВК Вагнер, Ну на волю в сенсі тому, що сказав: Я готовий підписати контракт. Воював, приїхав додому у відпустку. В нього навіть контракт ще не закінчився, просто у відпустку дали на три дні певно відпочити. І мешканці села поскаржилися в поліцію, що відповідно він знову таки, я так розумію. А, та він знову таки скоїв злочину, принаймні у цьому його знову таки підозрюють. кажуть, що за кілька днів. Мешканець сусіднього міста знайшов вбитою свою літню мати. Ну і відповідно знову всі підозри падають на цього Ігора Росомахіна. Я думаю, що не безпідставно. Тобто виявляється, що е, ну десь отака от історія. Але ви знаєте, що найцікавіше в цій самій історії? в тому, що мешканці села ту поскаржилися в поліцію і місцевій владі на дії цього самого Росомахіна. А ви ж розумієте, що, що було далі? Ну, Явно його ж не, не до в'язниці забрали, не суд. Ну, ні, Навіщо так ускладнювати? Е, мешканцям і місцевій владі сказали, що слухайте, чого ви нервуєтеся? Він невдовзі знову повернеться в Україну воювати. Ну і там вже як буде. Якщо виживе і повернеться, Після завершення контракту. Ну тоді вже будемо вирішувати, садити чи не садити. А зараз який в тому сенс? Зараз він ще кілька днів побуде у відпустці і поїде знову іскупать свою війну. От десь така історія. І це одна історія, але яка чекає потім всю заболотну область. Ну і це їхнє велике майбутнє, тому що. Я прямо дивуюся, чому їм не сказали, що треба взагалі-то з повагою ставитися до Расамахіна. Треба ще вулицю переназвати в селі його прізвищем. Треба ще табличку якусь на школу повісити за те, який він герой. Ну і відповідно ом, ні сміть на нього наговарювати. Десь приблизно так це мало відбутися. Тому я думаю, що це тільки початок цієї історії. Далі буде розв'язочка, а далі. Далі таких прийде ще більше. І от тоді а, я сподіваюся, відбудеться той бунт безжалостний і безпощадний. А, ну, а поки вони там собі своє роблять, не знаю, щось там вирішують, як їм краще в майбутнє дивитися чи відразу голову назад повертати і повертатися в своє минуле, бо саме туди їм і дорога. Привіт, тобі величне народи, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас, куди правильно на мій телеграм-канал, бо там ми робимо що, бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців. Ну і відповідно обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще маловідомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Та ми зустрінемось, папа. -па.